Мої шанування на каналі ТВ із знак оклику. Програма безкомпромісних журналістських розслідувань. Одразу після неї особливий формат. Журналісти каналу ТВА і програми «Знак оклику» стали лауреатами лауреатами премії «Честь професії». Вручення відбулося на минулому тижні, і це такий справжній успіх нашої команди. У номінації вийшли одразу декілька журналістів нашої редакції, зокрема Любомир Ференс із розслідуванням «Синьогора Альтанка» для президента. Також наша колишня журналістка Анна Бабінець, яка працює для агенції «Слідство Інфо». Також переможцем у номінації «Найкраще журналістське розслідування» став Денис Бігус із матеріалом «Укртрансгаз. Від пенсіонера до президента» про відмивання грошей «Укртрансгазу». Ось що сказав Денис Бігус. Мені дуже радісно, що серед сьогоднішніх лауреатів так много моих коллег по редакции и лучших коллег. Нас очень там на самом деле немного, и то, что на эту сцену сегодня поднимется фактически там, больше, чем половина нашей редакции, это лестно и это в чем-то признание всем нам. Продовжуємо програму. Хто міг вплинути на радикалізацію світогляду зовні добропорядних американців, братів Тамерлана і Джохара Царнаєвих? Останній, якого нині тримають в одиночній камері під постійним зовнішнім спостереженням, навіть встиг отримати паспорт громадянина США. Як так сталося, що ФБР, яка допитувала старшого брата Тамерлана Царнаєва на вимогу російських спецслужб, зрештою прогавила терористичну групу у себе під боком? Голова Комітету з національної безпеки Палати представників Конгресу США Майкл Маккол вважає, що брати Царнаєві пройшли спеціальну підготовку. Питання лише в тому, де ці інструктори – у Чечні чи у США, заявив конгресмен. Давайте згадаємо, що ж сталося у Сполучених Штатах. Вночі проти суботи мешканці Бостона вітають поліцейські та інші спецпідрозділи з успішним завершенням нечуваної в історії міста операції. Прочісування Бостону тривало кілька днів, і нарешті один із двох підозрюваних в організації терактів в руках правоохоронців, а інший – в морзі. Ось фінальний момент операції. Зйомки ведуться з повітря у двох режимах. Це звичайне відео. А це інфрачервоні кадри. На них видно тепловий силует юнака, котрий ховається під тентом у човні в одному з бостонських дворів. Ця чорна пляма ліворуч – вибух світлошумової гранати, а праворуч – видно механічний маніпулятор, що ним поліція розрізає чохол. Одразу після затримання до шокованих бостонців і всієї Америки звертається президент Барак Обама. Очевидно, що сьогодні є багато питань, на які ще немає відповіді. Серед них такі, чому молоді люди, котрі росли і навчалися тут, будучи частиною нашої громади і країни, вдалися до такого насильства? Як вони планували і здійснювали ці напади, і чи їм хтось допомагав? Вибухи на найстарішому в світі щорічному марафоні пролунали несподівано, і від цього шок американців був іще більшим. Наслідки двох вибухів оголошують уже за кільканадцять годин. Троє загиблих, включно з восьмирічним хлопчиком, і більше сотні поранених. У багатьох складні операції з ампутацією кінцівок. В марафоні брали участь атлети з десятків світових країн, в тому числі з України. Там було безліч людей, вони розрахували, в цей час саме починається масовий фініш учасників після четвертої години марафону. І відповідно розрахували таким чином, щоб саме в цей час це зробити. В зоні між двома зривами, які відбулися, там десь 300 метрів, я думаю, що було декілька сот учасників марафону, але більше всього постраждали
вболівальники, які стояли за парканом. Андрій Оністрат – український фінансист і атлет, котрий пробіг усі 5 найбільш поважних марафонів у Європі та Америці. Він надзвичайно високої думки про заходи безпеки на спортивних змаганнях у Сполучених Штатах. В зоні фінішу була величезна кількість секюріті, величезна кількість, ну це сотні людей, це поліція, це військові, це Дельта Форс, це, там їх дуже багато, там це і ФБР, в штатському. Це знакова подія для штатів, саме цей марафон один з найпопулярніших, він найстаріший в світі, зараз він проводився 117-й раз. І туди потрапити достатньо важко. Американський експерт в інтерв'ю «Знаку оклику» каже, що Сполучені Штати значно змінилися у питаннях безпеки за останні кілька десятків років. Я приїхав в Америку в 87-му году. І була дійсно, як говорили, страна непуганих ідіотів. Тобто секьюріті було нульовим. І вокруг Білого дому, і в аеропортах, і так далі. Сейчас это другая Америка, вот именно из-за этих проклятых террористов 11 сентября, когда все просвечивается, когда все просматривается, прощупывается. Американська влада розуміла, від людей, котрі начинили дві скороварки порохом, гвіздками і гайками, можна очікувати усього. У спецоперації були задіяні кілька правоохоронних структур. Уже на другий день поліція мала у своїх руках зображення двох підозрюваних. Ось вони – два молодики з рюкзаками за плечима, зафіксовані камерами спостереження неподалік вибухів. Так світ дізнається, хто ж насправді є підозрюваними. Це Джохар і Тамерлан Царноєви. Обидва в Америці уже десяток років. Приїхали до Штатів з Росії. Тамерлану 26 років, він боксер-любитель. Раніше мав проблеми з законом. Громадянин Росії. Джохару лише 19. Він відмінник у навчанні. Його профіль у соціальній мережі ВКонтакті моментально набирає тисячі переглядів. Громадянин США Джохар у профілі рідною мовою вказує чеченську. Ввечері 18 квітня, на третій день після трагедії під час марафону, поліція вступає в перестрілку з двома чоловіками. Вбито одного поліцейського і одного пораненого. Під час сутички старший Царноєв Тамерлан гине, а Джохар зникає. Тепер пошук підозрюваних в організації вибухів організовано зі справді епічним розмахом. В межах Бостона і усіх передмість зупинено рух громадського транспорту, навіть метро. Поліція методично квадрат за квадратом прочісує одно- та двоповерхову забудову. Фото і відео справжньої бойової операції облітає весь інтернет і телебачення по всіх країнах. В Америці журналісти знаходять рідного дядю підозрюваних. Той називає Тамерлана лузером і взагалі шкодує, що ці двоє є його родичами. Потім дядя звертається до Джохара. Я кажу, Джохар, якщо ти живий, здайся і проси вибачення у жертв, у поранених і тих, хто пішов в життя, пробачення у цих людей. Ми не вимагаємо пробачення у нашої родини. Він зганьбив родину, родину Царнаєвих. Він зганьбив усю чеченську національність, оскільки усі тепер говорять, усі граються зі словом чеченець. Отже, він зганьбив усю національність. Натомість на іншому континенті правитель Чеченської республіки Рамзан Кадиров одразу заперечує факт існування чеченського сліду. Що питається Царнаєва, такі ми не знаємо, вони у нас не проживали. По даним СМІ, американським, вони жили, учились, виросли в Америці, значить, це їхнє виховання, не наше. І тому ми не несемо відповідальність. Ми сожаліємо, що так случилось. Тим часом у далекому Дагестані, в Махачкалі, почорнілий від горя батько підозрюваних у тероризмі, каже журналістам, що він боїться за життя меншого сина. Тому що я за свого сина боюсь, за життя його. Пусть вони його повинні арестувати, привезти, але живим. Живим. І треба, щоб правосуддя розбиралась в цьому, хто прав, хто виноват. На думку Анзора Царнаєва, його дітей хтось підставив. Знічений і нервовий батько не вірить, що його хлопці здатні на організацію масового вбивства.
кто-то, значит, подставил конкретно. Я не знаю, кто подставил, но сделали. Сделали. И по своей трусости застрелили пацана. Есть такие полицейские. Однак, нібито відповідаючи на слова Анзора Царнаєва, у своєму зверненні до мешканців Бостона американський президент Барак Обама закликає до тверезого правосуддя і застерігає від швидких висновків, до яких правоохоронців і публіку штовхає час швидких інформаційних технологій. В епоху моментального репортерства, твітів і блогів існує спокуса накинутися на будь-яку біту інформації, інколи, щоби одразу перескочити до висновків. Але коли відбувається подібна трагедія, коли під загрозою громадська безпека, а ставки настільки високі, важливо усе зробити вірно. Для цього і створені розслідування, тому ми безперестанно збираємо факти, тому ми маємо суди і тому ми остерігаємося поспішати з судженнями. Ані щодо мотивації окремих осіб, ані вже, напевно, щодо цілих груп людей. До швидких висновків аналітиків штовхає той факт, що обидва підозрюваних є виходцями з Росії, а їхній батько й досі живе в Махачкалі. Лунають обережні припущення стосовно того, що вибухи є іскрою від тертя між двома країнами. Однак більшість західних аналітиків не розглядають на цей момент можливості конфронтації між Москвою і Вашингтоном. Я у жодному випадку не можу уявити, щоби це було пов'язано з політикою російської держави. І я не можу навіть уявити, щоби це хоч якимось чином би взагалі вплинуло на відносини між Росією і Сполученими Штатами. Колишній посол Сполучених Штатів в Україні навіть вважає, що бостонські вибухи могли би дати поштовх співробітництву між Росією і США. Розслідування усе ще триває у Бостоні, але я не розглядаю це як точку незгоди між Москвою і Вашингтоном, оскільки російський уряд уже запропонував співробітництво стосовно цього. Це якраз може бути площина, в якій Росія і Вашингтон можуть співробітничати. Якщо ширше, то дві країни можуть знайти багато площин для співробітництва. Офіційні особи також відкидають можливість конфронтації між Росією та США, але остаточну відповідь на усі геополітичні питання має дати слідство. На момент, коли цей сюжет готується до ефіру, захоплений під час спецоперації Джохар Царнаєв перебуває в лікарні в стабільно важкому стані. Утім, він занадто слабкий, щоби наразі давати покази поліції. Знак оклику у прямому ефірі на каналі ТВА, і ми продовжуємо програму. І наші гості сьогодні – це Віталій Найда, заступник начальника штабу антитерористичного центру Служби безпеки України. Добрий вечір. Добрий вечір. А також Олександр Христенко, помічник керівника антитерористичного центру Служби безпеки України. Добрий вечір. Чи надавала СБУ якусь допомогу американській стороні щодо розслідування цього теракту? Адже була у ЗМІ доволі тривожна інформація про затримання правоохоронними органами США громадянина України, уродженця Києва, студента Микити Панасенка із вибухівкою на території США. Ну, я би розпочав з того, розділив би ці дві події: затримання Микити Панасенка і вибухи, які пролунали в Бостоні. Вони різняться і по часу, і по характеру. Пізніше я скажу. Щодо допомоги нашим колегам із Сполучених Штатів Америки. Відразу після вибухів, як тільки вони відбулися, керівник антитерористичного центру Петро Миколаївич Шатковський зібрав засідання штабу позачергове, і ми визначили, якими напрямками треба нам рухатися, аби убезпечити насамперед об'єкти дипломатичні установи і ті об'єкти Сполучених Штатів Америки, які знаходяться у нас на території України. А загроза така була? Загрози не було, але це був превентивний захід, який був спрямований саме на унеможливлення і ліквідацію цієї загрози, якби вона виникла. Відразу зранку ми провели зустріч як з представниками Центрального розвідувального управління тут в Україні, так і з представниками ФБР, і запропонували їм свою допомогу. Я хочу сказати, що зазвичай така практика існує, яка б країна не стала жертвою теракту. Чи то Англія, чи то Франція, чи то Німеччина. Аналогічним чином ведуть себе і наші партнери, і в СНД, і в країнах Європи.
Ми тоді визначили. Ну, перше, що попросили нас американці, це встановити наших учасників і опитати їх щодо відновлення картини цієї події. Це було зроблено. От. Але події розвивалися настільки швидко, що ну, цією інформацією ми американцям не дуже допомогли. Що стосується Микити Панасенка, значить, ну, я би знову ж таки хотів би привернути увагу ще до одного. Ви звернули увагу, що президент Обама дав кваліфікацію цій події як терористичний акт лише наступного дня, коли було досліджено місце події, коли було знайдено засоби ураження, коли було зрозуміло, що це навмисна дія, а не якісь там інші прояви. Тоді було сказано, що це теракт, незалежно від того, що кількості людей, які стали жертвами його. Враховувався характер цього злочину, що це було демонстративно, спрямоване на залякування. І саме президент і визначив це як загрозу всій системі національної безпеки Сполучених Штатів Америки. Що стосується Панасенка. Дійсно, 7 квітня, за десяток днів до бостонського теракту, поліцією штату Нью-Джерсі був затриманий Микита Панасенко, у якого були вилучені два саморобних вибухових пристрої, які насправді виявилися піротехнічними засобами, але це трохи пізніше. ФБР підключилося до цієї розслідування цієї справи, але потім відійшло, бо це не їхня компетенція, і далі проводили розслідування поліція цього штату. Панасенко, треба віддати йому належне, вів себе достойно, він почав співпрацювати із слідством. До речі, я хочу сказати, що він зараз перебуває на свободі. І він розповів, що він дійсно збирав ці піротехнічні, хотів їх випробувати, виїхав в лісисту місцевість, там їх підірвав. І тоді, коли виникла проблема, як же кваліфікувати, то жоден із правоохоронців американських не прив'язував цю подію до бостонського теракту і не кваліфікував це як прояв тероризму. Правова кваліфікація, що, якщо не зраджує пам'ять, вона полягає, що він за смічення території і небезпека оточуючим. Тобто це я... Більш точну інформацію ми маємо отримати днями, але, по-моєму, суд навіть ніяких там і покарань до нього. Але знайшовся журналіст американський, який вирішив на хвилі цієї трагедії чомусь сказати про можливу причетність. Тут виникла тема України, була вона підхоплена. От. Ну, треба сказати ще одну важливу деталь. Одна із засобів масової інформації написала, СБУ прогавило терористичний акт. Там напередодні бостонського теракту був затриманий терорист з України. Ну, тобто, заголовки такі були досить жорстокі, чого Служба безпеки, власне, і зробила повідомлення, що ми проводимо перевірку. Але ми теж помилилися. Ми не знали, що в 2010 році Микита Панасенко став громадянином Сполучених Штатів Америки. І далі наша українська юрисдикція на нього не поширюється. Він, до речі, відвідав Україну у 2012 році, приїжджав на Євро-2012. Його батьки проживають в Сполучених Штатах, в Києві живе його дід. Характеризується цей хлопчина позитивно, ніяких у нього зв'язків з терористичними організаціями, злочинними угрупованнями не було. Дякую. Ми перервемося на рекламу і повернемося до теми нашої розмови. Залишайтесь на ТВ, і реклама мене швидко. З Накоклику у прямому ефірі на каналі ТВ. Ми продовжуємо програму, говоримо про терористичні акти у Сполучених Штатах, розслідування цих терактів. І давайте послухаємо думку дуже цікавої людини. Юрій Фельштинський, історик, живе у Бостоні, саме там, де відбулися ці теракти. Автор такої доволі скандальної книги «ФСБ підриває Росію», яка була присвячена вибухам у Москві, вибухам будинків у Москві у 99-му році, після якої почалася Друга Чеченська війна. Це людина, яка дуже багато знає про хитросплетіння між політикою Російської Федерації, спецслужбами, чеченською війною, а також дуже, напевне, цікаво оцінює те, що відбулося у Бостоні. По суті, у нього під боком. Давайте послухаємо.
Вы знаете, я вам должен сказать следующее. Тут есть один тонкий момент. Он заключается в том, что я же не случайно стал заниматься терактами сентября 99 года. Дело в том, что в этих терактах не участвовал ни один чеченец. Вот даже по версии ФСБ, если мы примем на 100% версию ФСБ, то окажется, что и по этой версии ни один чеченец в терактах не участвовал. А между тем из-за этих терактов началась Вторая Чеченская война. Так что это как бы краткое такое, но жесткое очень отличие между терактами сентября 90-го года и тем, что происходило позже. И Норд-Остом, и Бесланом, и то, что сегодня происходит в Бостоне. А, к сожалению, две чеченские войны воспитали в Чечне поколение молодых людей, которые не умеют ничего, кроме как воевать и разрушать. Это, в общем, прискорбно, но это так. И то, что сегодня в Чечне достигнуто некое умиротворение благодаря тому, что там поставлен у власти как бы промосковский Кадыров, да, то даже это удовлетворение, ну, умиротворение, его нужно понимать с двумя очень серьезными оговорками. Во-первых, Москва откупается от чеченской проблемы баснословными суммами денег. То есть никогда и никто больше не получал таких инвестиций, которые сегодня из Москвы получает Кадыров. А во-вторых, ни одному президенту Чечни, ни Дудаеву, ни Яндарбиеву, ни Масхадову не снился тот уровень независимости, который сегодня получил Кадыров. То есть на самом деле сегодня Кадыров абсолютно независимый президент Чечни. И Чеченская республика абсолютно независима от России. То есть то, что внешне делается вид, в том числе и Кадыровым, что Чеченская республика является частью России, ну, она, конечно, формально является частью России, денежные знаки общие, границы общие, но во всем остальном Кадыров и Чеченская республика абсолютно независимы. И никогда больше, к сожалению, наверное, да, никогда больше по территории этой республики нога русского человека не ступит спокойно. И в этом смысле обе войны привели к грандиозному поражению для России, потому что Россия Чечню потеряла. Изменится ли отношение к чеченцам в Америке после этого теракта? Безусловно, изменится, потому что американцы, в общем-то, ну, конечно, слышали про Чечню, но только в связи с тем, что русские там убивают чеченцев. А то, что при этом чеченцы сами способны на теракты, что, кстати говоря, неоднократно утверждала Москва и российские спецслужбы, и что с достаточно большим скептицизмом воспринималось во всем мире, в том числе и Америке. Потому что до недавнего времени чеченцы ведь не участвовали в международных терактах. А ведь чеченцев, ну я уж не знаю, формально или практически, но нет на их ни в Афганистане, ни в Пакистане, ни в одном международном мусульманском радикальном движении чеченцы не участвуют. Вся их деятельность, в том числе и террористическая, будем откровенны, была сосредоточена исключительно в границах Российской Республики. Прежде всего в Дагестане, Ингушетии и даже в последнее время уже меньше в Чечне, где все довольно жестко контролирует Кадыров. Вот сейчас, конечно, это отношение к чеченцам изменится, и оно не изменится не только в Америке, оно изменится в Европе. Знак оклику у прямому ефірі на каналі ТВ. Ми продовжуємо говорити про тероризм та антитерори з гостями студії. І так детально говоримо про чеченський фактор, тому що Україна за останні три роки, по суті, також відчула цю напругу. Про що мова? Мова про спецоперацію з ліквідації банди Дікаєва в Одесі восени 2011 року, а також мова про судовий процес, який так само йде в Одесі над громадянином Росії Адамом Осмаєвим, чеченцем, та Ілією П'янзіним, якого видали Російській Федерації. Як тлумачити, на ваш погляд, таку кримінальну активність в Одесі і саме цих людей?
Ну, я би хотів насамперед висловити, ну, прокоментувати виступ цього експерта, значить, який, ну, дещо згустив краски і фарби, і все звів до одного, що чеченський слід, Росія зараз буде посилювати контртерористичні заходи в Чечні. Як ви вважаєте? Це буде змінювати атмосферу ставлення до чеченців у світі. І ті кроки, які свого часу були вжиті Європою, яка створила певні преференції для чеченських біженців, для надання їм притулку, для надання їм посвідок на проживання і врешті-решт громадянства, що це була невірна позиція. І особливо це напередодні Олімпіади в Сочі дасть обґрунтовані приводи для правоохоронних органів Росії посилити ці контртерористичні заходи. Це, з одного боку, все правильно. Але я би підтримав те, що говорив цей експерт, що внаслідок оцих двох воєн виросло покоління чеченців, які, будемо говорити так, не отримали нормального виховання, нормальної освіти і своє майбутнє пов'язували із виїздом за кордон. Олександре Борисовичу, ми це все розуміємо, ми вже все це чули. Давайте повернемося до наших все ж таки справ, до цих двох гучних спецоперацій в Одесі. Добре. Ну, я би при всьому трагізмі цих подій в Одесі і пов'язані із вбивством Дікаєва і вибухами за участю Осмаєва і Пянзіна, я би все-таки за масштабністю і глибиною процесів сказав би так, що це вже не 92-й, 3-й, 4-й, 5-й і ті роки, коли з України викрадали людей там в Чечню і вимагаючи викуп за це. Коли тут на території України існували етнічні злочинні угруповання за участю чеченців. Але знову ж таки кажу, що тероризм не має ні релігійних, ні національних якихось особливостей. Особливості, можливо, і є. Але не можна тероризм пов'язувати з якоюсь конкретною нацією і релігією. Тому я би не говорив, він, і знову ж таки експерт суперечить один одному, що він говорить про чеченців і тут же каже, що в вибухах в Москві не брав участь жоден із чеченців. Можливо, не етнічний, я пам'ятаю, це... ну, вересень 99-го. Так, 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 так. От, я би так не стверджував. Що стосується України? Ми пережили той період. Ну, по-перше, ті чеченці, які тут живуть, вони, мені здається, вони адаптовані до українського суспільства. Це є громадяни України, які і проживали тут до трагічних подій в Чечні, і потім тут отримали притулок і вдячні нам. І я би не драматизував. Але як кожні нації, спілкуючись з чеченцями, вони мені приводять такий приклад, що нас небагато. От, а тому один негідник він псує. До речі, так уже я не захищаю так злочинців, хто б вони не були за національність. Але я взяв і подивився нещодавно. За час Великої Вітчизняної війни 6 чеченців стали героями Радянського Союзу. Давайте повернемося все ж таки до теми антитерористичної саме Україна цими днями. Відзначила, це не те слово, яке можна примінити тут. Україна цими днями, в Україні відбулася така перша річниця з дня таких доволі трагічних подій в Дніпропетровську 27 квітня минулого року. Пролунали вибухи, які стали таким масштабнішим терористичним актом за кількістю, за розголосом, за резонансом. Чи була ця антитерористична спецоперація безпрецедентною для України? Дуже коротко, пане Віталію, ви, а ми потім хоч нагадаємо глядачам, що це була за спецоперація? Фактично, це була друга антитерористична операція, це визначено законодавством України. Вона була вдалою, вона була тривалою за часом. Вона у собі поєднала діяльність всіх правоохоронних органів, суб'єктів боротьби з тероризмом на регіональному рівні. Вона завершилася фактично затриманням осіб, які були причетні до скоєння вибухів. Безумовно, що методи, які застосовували злочинці, це терористичні методи. І
на меті вони ставили саме залякування населення, саме залякування влади української. Так, це дійсно була найбільш масштабною антитерористичною операцією в історії України. А на меті хіба не гроші були? Хіба не гроші були їхньою головною метою? Ну, хіба ні? Адже це було головним мотивом. Скажімо так, я би не хотів на сьогоднішній день коментувати глибоко, тому що йде слідство. І з метою того, щоб не впливати на слідство, на результати, я прокоментував би таким чином, що злочинці використовували... Не слідство, а суд. Суд, звичайно. Злочинці використовували терористичні методи як засіб для досягнення своєї злочинної мети. Те, що це було терористичні методи, сумнівів не виникає. Давайте нагадаємо цю історію нашим глядачам. Отошли в сторону! В сторону отошли! Перші секунди після одного з вибухів у Дніпропетровську. Паніка у місті зростала прямо пропорційно до того, як чотири пекельні машини, одна за одною, з інтервалом у півгодини, розривалися на центральному проспекті Карла Маркса. Смітники розліталися на шматки, вражаючи випадкових перехожих бетонними уламками. Шов по дорозі, ударив осколок, що я не знаю, що це. Та нічого не бачив, що по лівій стороні. Тепер у центрі Дніпропетровська багато міліції та майже жодного смітника. Влада вирішила прибрати бетонні урни з центру. Сміття кидають, де кому заманеться. Ще один дивний крок у розкритті Дніпропетровського теракту. Дві зупинки, де спрацювала вибухівка, спиляли. Тепер люди чекають трамваїв просто неба. Дії міліції в день вибухів були професійними. Дії Служби безпеки, я сказав би так, саме в цей день були спільними з міліцією, але практика попередня, вона бажає кращого. Що мав на увазі Янукович, коли натякнув, що незадоволений роботою СБУ? Скоріш за все те, що вона не змогла запобігти терористичній загрозі. І як належить спецслужбі, заздалегідь не виявила і не знешкодила підривників. Президент створив цілий штаб з розслідування терактів у Дніпропетровську, залучивши туди всіх головних силовиків держави. Їм наказали знайти винних до 4 травня. Але того дня прізвищ не оголосили. Міністр Захарченко лише оприлюднив деякі деталі вибухів. Встановлено, що це пристрої оболонкові, фугасної дії, саморобні. Перший був приблизно, ну не приблизно, згідно до висновків експертів, дорівнював 160 грамів тротилу, наступний 190 грамів тротилу, ще наступний третій був 230 грамів тротилу і останній 300 грамів тротилу. В якості уражуючих елементів використані були безпосередньо урни. Так виглядає вибух потужністю 50 грамів тротилового еквіваленту. Руйнівна сила такої вибухівки наближається до нуля, бо вибухівка лежала просто на землі. У Дніпропетровську люди постраждали від шматочків бетонних смітників. В'ячеслав Андреєв 8 років служив сапером у військовому спецназі. Потім ще 5 років працював вибухотехніком. От ви бачите імітація тротилової шашки. От так вона виглядить вживу. Как бы есть они разных размеров и объемов. Вот это 50 грамм тротила. Вот от такого тротила, только в большем немножко количестве, ну, грубо говоря, 5 таких, 5-6 таких шашечек, да, могли находиться в тех урнах, которые взорвались. В'ячеслав пояснює знаку оклику, що купити чи виготовити тротил майже неможливо. Швидше за все, організатори терактів створювали вибухівку самостійно, у домашніх умовах. Для домашньої добичі дуже багато рецептів, там, скажімо. Вы в интернете можете найти, да, поинтересоваться. Вот. Но химические взрыватели, они характеризуются только тем, что там либо вступают в действие какие-то жидкости, происходит химическая реакция, вот, либо растворяется
какая-то оболочка. Силовики, які завзято шукають терористів, жодних версій не озвучують. Та й інформацією діляться вкрай неохоче. Дізнатися більше можна самотужки, читаючи інтернет. Ось таке повідомлення від користувача під ніком Євробомбер з'явилося 28 квітня, на другий день після вибухів, на сайті аналітичного видання «Коментарі». Ми не хочемо лишніх жертв, поэтому не использовали поражающие элементы. Это последний раз, когда мы уменьшаем ущерб сами. Наши требования в конверте в почтовом ящике возле почты в начале проспекта Кирова. Если правительство или олигарх-благотворитель их удовлетворит, акции прекратятся. Все детали в письме, адресованном МВД и СБУ, если наши требования будут игнорировать, будут новые взрывы. Кроме того, будут поджоги в транспорте. Сайт «Коментарі» від 28 квітня 2012 року. Цей текст цілком можна було б розглядати як погрози нездорової людини, яка ховається за інтернет-анонімністю. Якби не одне «але». За останні півроку було ще два таких звернення. І обидва у коментарях під новинами на тому ж сайті. Мы организовали взрывы в Харькове, Запорожье и Днепропетровске. Наши требования есть у СБУ, МВД и прокуратуры. В соседней урне в синем пакете письмо. Мы не остановимся, пока не выполнят наши требования. Сайт «Коментарі» від 16 листопада 2011 року. А це повідомлення було опубліковано 16 листопада минулого року, через кілька годин після вибуху. Також у центрі Дніпропетровська і також у смітнику. Тоді загинув 27-річний Юрій Гібриченко. Слідство назвало його випадковою жертвою терористів. Варто пригадати й інші вибухи, про які, як про свої, на сайті видання «Коментарі» пишуть дописувачі – ймовірні терористи. 13 жовтня 2011 року у центрі Харкова вночі вибухнув смітник. Ніхто не постраждав, а навколо знайшли залишки пластикового контейнеру та металеві цвяхи. Тоді головний міліціонер Харківщини Віктор Козицький повідомив, що на місці вибуху була знайдена записка, проте змісту її не оголосив. 21 жовтня 2011 року у запорізькому супермаркеті «Сільпо» вибухнула скринька у камері схову. Тоді теж, на щастя, жертв не було. Камера навіть зафіксувала підозрюваного, склали його фоторобот. Заступник прокурора області Віталій Береговських повідомив, що на місці вибуху була знайдена записка з певними вимогами, з якими саме не сказав. 16 листопада 2011 року стався вже згаданий вибух смітника у Дніпропетровську, коли випадково загинув Юрій Гібриченко. Схоже, влада проігнорувала вимоги терористів, викладені у записках на місцях Харківського та Запорізького вибухів. Відтак вони вирішили нагадати про себе у публічних дописах під новинами, опублікованими у коментарях. У таємниченні дописувачі вже тричі саме тут брали на себе відповідальність за вибухи. Через тиждень після першого звернення з'являється друге. Напоминаем, что истекает отведенное на выполнение наших требований время. Сегодня, 21.11, в 14 часов должна появиться указанная в запорожском письме информация. Во вторник, 22.11, к 16 часам должно быть готово все остальное. Если нет, то готовьте труповозки. Ближайшую цель для следующего удара мы указали – это Донецк. Для родного города нашего правительства мы припасли заряды гораздо мощнее. Сайт «Коментарі» від 21 листопада 2011 року. Тільки з другого разу влада сприймає онлайн-погрози невідомих всерйоз. Наприкінці листопада 2011 року у Донецьку розгортають масштабні антитерористичні заходи. Посилюють патрулювання, шукають вибухівку, закликають донеччан до пильності. Про реальну стурбованість влади свідчить дипломатичний конфуз. 3 грудня на вході до театру опери та балету перевіряють навіть німецького консула, який користується дипломатичною недоторканністю. Але тоді вибухів у Донецьку не було. І от 27 квітня 2012 року. 4 вибухи у Дніпропетровську. Близько 3 десятків постраждалих. І наступного дня нове повідомлення від ймовірних терористів. Знову на сайті «Коментарі». У цьому останньому листі повідомляється. Якщо влада не виконає умов, наступні теракти будуть ще жорстокішими. В декабре устройство в Донецке не сработало, и мы провели учения в Днепропетровске. Тут самая ленивая милиция, теперь мы полностью готовы к евро. Устройств было 4. Ничего МВД не обезвредило. Все сработало точно вовремя. Мы успели спокойно выехать, не боясь никаких проверок. Сайт «Коментарі» від 28 квітня 2012 року. За інформацією знаку оклику, СБУ з цього приводу вже опитувало керівництво видання «Коментарі», чия інтернет-сторінка чомусь була обрана для донесення грізних послань підривників. Нам також відомо, що правоохоронці перевіряли ту саму поштову скриньку на проспекті Кірова, про яку йдеться в останньому посланні терористів.
Але жодних деталей наразі широкому загалу не повідомляють. Якщо дописи в інтернеті та реальні вибухи – справа рук одних і тих самих людей, то висновки невтішні. Територія дій підривників обмежена найбільшими промисловими містами Східної та Центральної України – Харків, Запоріжжя, Дніпропетровськ, Донецьк, де погрожували підірвати, але не підірвали, теж у зоні ризику. Два з цих міст – Харків і Донецьк – прийматимуть матчі футбольного Євро-2012 вже за місяць. А значить, за цей час владі конче необхідно знайти терористів. Тільки тих, у винуватість яких повірить більшість наляканого населення, а не випадкових стрілочників, на яких за давньою звичкою повісять нерозкриті злочини. Тим часом знак оклику знайшов смітники, які зникли з центру Дніпропетровська. Влада сховала їх на вході до літнього театру у центральному парку «Глоби», біля якого і сталися вибухи. Це, між іншим, не надто безлюдніше місце, ніж трамвайні зупинки. Зараз на лаві підсудних за цією справою четверо людей – Сукачов, Федоряк, Просвірнін і Рева. Адвокати останніх двох, Просвірніна і Реви, говорять про те, що… Давайте покажемо відео з судового процесу, який триває зараз у Дніпропетровську. Говорять про те, що їхня провина набагато менша і набагато менш очевидна, ніж Сукачова і Федоряка. До речі, Федоряк вже визнав частково свою провину. Чому не вдалося запобігти цій історії? Чому, скажімо так, громадська думка не довіряє повністю обвинуваченню, на ваш погляд? Ну, тут можна... Ну, насамперед, я погоджуюся з тим, що ви сказали, що громадська думка дійсно сприймає це з недовірою. Але я би радив і засобам масової інформації, і всім бажаючим все ж таки скористатися можливістю і стати свідком того ходу судового засідання, яке зараз триває в Дніпропетровську. Дають покази і Сукачов, дають покази і Федоряк, дають Просвірнін і Рева. До речі, я так скажу, що якщо вина Сукачова і Федоряка доведена, і по Просвірніну і Реві зібрано достатньо доказів, то зараз це вже не наша компетенція кваліфікувати, вірніше, оцінювати дії суду. Суд скаже всі, розставить всі свої акценти. І ми готові, я ще раз підкреслюю, що ми готові прийти після вироку і прокоментувати ці всі події. Чому не запобігли? До речі, ми всі тоді погоджувалися з критикою президента на нашу адресу, що ми не запобігли. Знаєте, чому це сталося? Тому що перед тим була доволі скандальна історія з васильківськими терористами. Ми також робили розслідування, де, насправді, на наш погляд, немає 258 статті теракт, а таке повне інсценування і фабрикація. І нібито тоді запобігли, а от реальним вибухам не запобігли. Ну, звісно, це було за іншого керівництва і вашого відомства. Не тому, що інше керівництво, тут трошки інше ситуація. По васильківським терористам, наскільки мені відомо, там була прив'язка до конкретної якоїсь організації. Добре, давайте дуже коротко розкажіть нам, щоб ми встигли. Минулого тижня була прийнята нова концепція боротьби з тероризмом. В чому суті? Чи не обмежить вона права людини? Дуже бояться після таких речей одразу, що спецслужби отримують надзвичайні повноваження. Згідно цієї концепції вони будуть чи ні? Ну, насправді, реалізація цієї концепції, яка затверджена указом президента, ніяким чином не розширює повноваження правоохоронних органів. Концепція – це є системою єдиних поглядів на проблему. Концепція покликана, фактично, це є виконанням рішення, концепція створилась на виконання указу президента щодо посилення заходів боротьби з тероризмом. Після дніпропетровських подій, напередодні Євро-2012, фінал, проведення фінальної частини футбольного чемпіонату, низка заходів була імплементована невідкладно. Підготовка концепції зайняло нам майже рік антитерористичному центру для того, щоб підготувати цю антитерористичну концепцію. Концепція покликана надати оцінку рівню терористичної загрози в Україні. Антитерористичний центр є єдиним органом в державі, який уповноважений надавати оцінку рівню терористичної загрози. Зараз цей рівень низький, середній чи високий? Низький. В Україні на сьогодні немає передумов для
виникнення в Україні, всередині країни організацій, які використовували терористичні методи для досягнення будь-якої мети, політичної, ідеологічної, будь-якої. Цих передумов для виникнення таких організацій немає. Україна не входить до числа тих країн, за нашими оцінками, і за оцінками наших іноземних партнерів. Ми погоджуємося з цими оцінками, що Україна не входить до числа тих країн, на території яких є висока ймовірність скоєння терористичних актів. Також на сьогодні, за оцінками наших партнерів, і ми з ними погоджуємося, немає терористичних загроз стосовно іноземних дипломатичних представництв України за кордоном. Тому ми вважаємо, що рівень терористичної загрози в Україні на сьогодні є низьким. Дякуємо, спасибі. Спасибі, що були з нами. Дякуємо вам. Залишайтесь на ТВА, і далі буде ще цікавіше, особливий формат в ефірі ТВА.